понеділок можете дати офіційною красною строкою. Архієпископ Климент звернувся до голови ФСБ в Автономній Республіці з питанням щодо безпеки віруючих на території, там під час проведення масових зібрань. Ага. Ну, тобто ми можемо розшифрувати ці ваші слова і дати як вашу заяву. Ви її самі відшифруєте, красиво напишете. Так, нормально. Як воно звучить. Так. І дасте офіційну заяву, звернення до ФСБ, до голови ФСБ Автономної Республіки Крим. Крима. І ваша вимога яка? Суть вимоги полягає в тому, що перше, розслідувати дії Федеральної судово-виконавчої служби центрального району по місту Сімферополь. Законність цих дій. От, перше. Друге питання, яке буде поставлено, це питання забезпечення безпеки віруючим Київського патріархату на випадок терористичного акту і пожежі. Тому що на сьогодні Федеральна судово-виконавча служба разом з міністром Міністерства майна, майна і по окупованим територіям заблокували і опечатали всі аварійні виходи. На приміщення 1400 квадратних метрів згідно правилам проведення масових зібрань і, а в даному випадку, богослужінь, це приміщення розраховано до 600 чоловік одночасного перебування. Тобто це пряма небезпека для... Це вже не просто небезпека, це таке відчуття, що йде якийсь планомірний акт перетворити це приміщення в братську могилу. Вони не можуть так знищити, іначе я це не розціню. Як можна перекрити 5 виходів? Як можна перекрити вихід, навіть якщо ти зірвешся бомби і вийдеш на подвір'я, ну ти не можеш вийти на територію, тому що вона заблокована. Вже на вільну територію свободу, тому що огорожена. Все заблоковано. Що тут планують далі робити? Тому це вся відповідальність. Якщо ці пломби не будуть зняті, якщо не буде відновлено свободний доступ по колу, якщо не буде встановлений паркан, в разі чого, якщо щось станеться, повна відповідальність нам буде на голові ФСБ Росії в Автономній Республіці Крим і в місті Сімферополь. Бо це його компетенція зараз – забезпечити безпеку віруючих Київського патріархату. Дякую, Владик. Дякую.